Привіт, колеги, хлопці і дівчата. Ну ось рама для дзеркала в стилі бароко. Готується до шліфовки. Вже все прорізано, все вирізано. Ну, можливо, десь, здається, ще прожилки треба тут зробити, але я... Ну, десь місцями. Але я то зроблю по ходу. Треба вже завершувати. Трохи затягнувся час, бо підбирали колір, узгоджували і так далі. От. Все гаразд, ніби все уточнили, все, як то кажуть, все вже вирішено. Лишилося то вже втілити в життя. Зараз я вам продемонструю. Ну і для себе зафіксую раму, вирізану з-під різця, так би мовити, ще без шліфовки. От. Там один елемент я прошліфував трошки, зараз ну, побачимо, дізнаюся. Ну, пробував шліфувати, як воно шліфується. От. Ну, можливо, я, ну, не те, що можливо, а я впевнений, що це буде комусь корисно побачити. Хід різця, напрямок різця. Тобто це якби почерк майстра, назвемо так. От. І в принципі рама вже йде до завершення, ще от-от пару днів і покриття фінішне. Ну, перед тим буде шліфовка. Вибрав, ну, потім я перекину, зараз кілька слів вступу зроблю, перекину зі всіх сторін, покажу раму, підрізку і так далі. Ну що, ви просили показати, як я ще шліфую. Там були бажаючі. Ну, тут нічого такого особливого нема. Ну, але постараюся зазняти ще шліфовку. Не знаю, наскільки в мене техніка витримає, бо трошечки якраз тому і не виходив в ефір, не монтував відео, бо ремонтував трошки техніку. Техніка має також свій ресурс, виявляється. От. Ну, таке. Це ліричний відступ. Це, як виявилося, рама зробила такий трошечки шум. Наробила шуму, гаму. Ну, я тому в першу чергу винуватець. Ну, а ще ще початковий винуватець той, хто замовив в мене цю раму. Ну, це так, то кажуть, така алегорія, сарказм. Все добре, все люкс, всім все подобається, мені подобається, замовникам подобається, людям подобається, які бачать. От. Але в чому тут наробила такого галасу та рама? Ну так, в інтернеті там я викладав фотографії різних процесів, і відео багато знято, і ще є в мене матеріали, якого я пізніше викладу. Але вона ще не менше фурору і галасу натворила в приватній переписці, яку я мав ну, з майстром, з колегою, назвемо так. От. Це так, що стосується, це, що я знаю. І знаю, що ще була переписка поза мене, поза мною, з іншими майстрами. Ну, але це не так важливо. Важливо те, що воно, ця робота, ну, спонукає до мислення, спонукає до думок, спонукає до якихось рішень, спонукає до якихось дій. Оце дуже круто, як на мене. Здавалося б, така рама просто, ну, непроста, скажімо так, складна. А все, в чому спор заключався? В тому, що... скажем, фігурувала назва тої рами «Бароко». От. Це так коротко. Зараз я ближче до кінця відео я розкажу, в чому сама суть. А зараз я покажу детально саму раму зблизька. Зможете переглянути. От. Ну що ж, поїхали. Thank you.
от так з-під різця, підрізано максимально чисто, максимально без ворсинок. Тобто я стараюся різати так, щоб було максимально мало шліфувати. Все рівно шліфуєш, ще потім підправляєш. Зараз я покажу зверху, так повільно, і потім перекину ще на другу сторону, подивитися, скільки там ще також роботи. От тут фрагмент, елемент, який я вже почав шліфувати. От. Важливо тут, щоб було ще чисто. Бачите, тут максимально чисто, от тут. Щоб тут не шкуркою не злизувати всі грані. Все-таки то липа, і вона легко злизується грані, зішліфовується. І втрачається свій такий шарм, скажімо так, різьби самої. От. Така от рама. Отут стамеску я робив, ви бачили цей профіль. Не жалію, що я не підбирав фрези. Якби це була не липа, якийсь інший твердий матеріал, то все ж таки раджу знаходити таку фрезу, підбирати і фрезерувати. Бо ну, все ж таки трохи важко, а так як це липа, ну, хто спостерігає за мною, то знає, чому я вибрав так, чому я прийняв таке рішення стамескою різати. Ну, це все стамескою, з-під різця, тобто, от бачите, достатньо все чисто і чітко. От такі фрагменти, там я перед тим, як клеїти, шліфував в глибинах, все рівно ще буду підправляти, тут ще грані будуть шліфуватися. Ну, не знаю, що тут дуже знімати по шліфовці, але зніму. Шліфувати буду 150-м зерном на тканині. Це так би перша шліфовка. Друга шліфовка вже буде швидше за все 180-ю на поролоні. От. От такий причудливий елемент. Причудливі елементи. Причудливий – це переклад бароко. Характеризація бароко – це причудливий. Причудливі лінії, причудливі завитки, причудливе, коротше, щось причудливе. Оце експресія ліній. І ну, симетрія, бо вже в рококо це трошки інакша тема, також стикався з рококошною різьбою, там є свій перфект, скажімо так. Ну, бачимо, які тут, можна щось сховати, в принципі, кишеньки такі. Все тут тримається, підрізка є проведена, все тримається, все чітко. Ну, десь в якійсь мірі складність полягає в тому, ну, тут кілька складностей. Полягає в тому, щоб, ну, звичайно, пластикою надати, зберегти лінії якісь, якусь ідею заложити. І, перше за все, щоб воно виглядало досить таке легке, не важке і одночасно було міцне, тобто нічого не ламалося і не відлітало. Тобто при якихось механічних там, скажімо, дотиків, так. Ну, так знімаю. Ну, мені сподобалося. Трохи воно зайняло часу. Старався зробити максимально добре, без там халтур, без нічого, тобто бачимо, це є з-під різця, тобто все чисто. Десь там от ворсинка якась там. Ну, липа достатньо м'яка. Дуже м'яка липа. От. І тут є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що легко ріжеться, а мінус в тому, що відповідно і легко приминається. Ну, ходиш, як то кажуть, по слідам. Тут прорізав, десь там зачепив, треба знову прорізати грань. Особливо, коли перекидав на другу сторону. Ну, от така рамка в вигляді нешліфованому.
Зараз я перекину на другу сторону і подивимося ще, як там виглядає. Ну ось, перекинув я з ніг на голову і бачимо, тут проведена підрізка, тут підрізка, ну тобто зроблена підрізка в тих місцях, де потрібно, де необхідно. Бачимо, що тут також ззаді є проведена достатньо немала робота, яка вимагає розуміння пластики і розуміння, ну, тобто, скажімо, самої структури дерева, тобто напрямок волокон. Ну і тут вифрезерована четверть для вставляння шкла, тобто для вставляння дзеркала. От така проведена робота. Тут також бачимо задня частина, як прорізана. Отак показав в двох словах. Верніше, не в двох словах. Показав, зазняв для себе фіксація і для вас також. Ну, тепер давайте повернемося в скандальну частину. Ну, можливо, не в скандальну частину, а таку більш публічну частину цієї роботи. Ну, було, що взагалі слугувало тої всієї розмови, наскільки я зрозумів потім. Людину якби заділо моя публічність з цією рамою, як би то правильно сформулювати. Там в одному із відео, де, по-моєму, відео називається «Тобі не обов'язково це повторяти, але ти маєш це знати». От виявляється, не знаю, чи назва відео, чи сам процес, що показано в цьому відео. Ну, людину зацепило там, десь за щось, за якусь рану, чи за що, не знаю. Ну, і так, якби людина майстер, і дійсно бачучи фотографії, там серйозні роботи і так далі. Але, як ми знаємо, на сьогоднішній день навіть хороші, толкові майстри в більшості випадків сидять без роботи, або без тої роботи, яка би приносила їм задоволення і фінансову вигоду. І вони, відповідно, не мають чим зайнятися, там заглядають, колупають комусь там в носі, в занозах, коротше. Ну, не знаю, не хочу нікого ображати, не буду я озвучувати прізвищ, вважаю це недоцільно, хоча їх треба, ну, назву, але не публічно. Ну, щоб то не виглядало, що я, мол, там з когось стібуся і з когось там... Ну, я поважаю майстрів, поважаю людей, які роблять, ну, створюють щось хороше, щось корисне, тобто не просто бла-бла-бла. Але тут чомусь зайшла мова, ну, практично, ну, я не знаю, що переслідувала ця людина, але почалося з того, що було названо, озвучено, що це, ну, я не класифікував цю раму конкретно, там, українське бароко, чи європейське бароко, чи... Тобто я не брав на себе відповідальність таку. І не переслідував такої мети, та й, відповідно, не стояло в мене такого завдання, тобто щось конкретно, якийсь там стиль витримати. Була надана фотографія, ну, і так далі. Ви це знаєте, є там попередні відео, є цілий плейлист по цій рамі. От. І звернули увагу, що це не барокко, не рама в стилі барокко, це рама в стилі українського барокко. Ну, окей, рама в стилі українського барокко. Добре, кажу, а по чому є характеристики, ну, які признаки, що це іменно рама українського бароко. Не просто бароко, а українського бароко. Ну, натомість людина мені, ну, це було публічно. В принципі, хто бажає, той може там, то були в коментарях, і люди, хто в темі, вони знають, про кого йде мова і про що йде мова. Але просто там було дуже багато переписки в приваті. Тобто, ну, людина мені скидує посилання на українське бароко, на європейське бароко, там, на церкви.
відео. Ну, я так набігом переглянув там, ну, типу, якби собі якісь там зробив заключення. Ну, мені було не до того. Ну, але людині це було дуже важливо мені розказати, що це українське бароко. Ну, окей. Кажу, ну, скажи двома словами, що, чим відрізняється українське бароко, чим класифікується українське бароко від європейського бароко? Блін, ну це, як виявилося, дуже питання абстрактне. Ну, тобто, це конкретне питання, але відповідь на неї якась абстрактна. Ну, зайшовши, глянувши на профіль, дивлюся, людина закінчила вищі освіти по художній сфері. Ну, думаю, напевно, має знати, ну, є якась класифікація. Ну, я не закінчував ніяких вищих освіт, які стосуються художньої сфери. Взагалі, в мене середня освіта. Тобто, я закінчив училище художнє. От і все. Там я не вчив ніяких стилів, ну, тобто, не пам'ятаю я, принаймні. От. Ну, але там для себе, для свого розуміння вже напрацював, якісь вже бачення є, вже якісь є навики, вже розуміння є. Але хочеться почути заключення людини, яка вчилася, яка здобула вищі освіти по художній тематиці. Ну, натомість я не отримую знов нічого, ніякої відповіді. Окей, дзвоню до колеги. Дзвоню до колеги, кажу, слухай, а скажи мені, ну, він закінчив Академію мистецтв, Труша, коледж перед тим. Дзвоню до колеги, кажу, скажи мені, українське бароко, всі так говорять, козацьке бароко, українське бароко, чим воно класифікується конкретно відносно європейського бароко? Ну, окрім того, що це зроблено в Україні, тобто і воно знаходиться в Україні. Ну, блін, я чіткої відповіді не отримав. Ну, воно мені ще більше стало. Іди поміняю. Поміняю картинку з іншого ракурсу, поки я розмовляю. Дивіться собі на рамку. Ну, я розумію, що це якісь тупікові якісь питання. Ну, натомість в мене продовжується переписка з людиною, яка вже, ну, не знаю, з самого початку, ну, він звернув увагу, що це українське бароко. Я кажу, я попросив, ну, раз ти звертаєш увагу, ну, розтолкуй, в чому різниця між українським і французьким, там, чи європейським бароко. Ну, натомість, от Ігор Івченко там сформулював в коментарях, ну, мені, в принципі, сподобалося, ну, типу, якби я і прийняв цей варіант відповіді, і, ну, якби, я розумію, що українське бароко, то, окрім того, що воно в ті часи, скажімо так, де вже в Європі потухало і бароко, а в нас тільки воно з'являлося, ну, так, як все, та, толкове, десь там вже закінчується, в нас тільки появляється. Ну, мода там і так далі. Ну, і були мотиви українські, пов'язані в орнаментах. Орнаменти в деякій мірі, як на мене, трошечки спрощені були. Ну, і, в принципі, ще чому називають козацьким, то це тому, що козаки були фундатори, замовниками, і відповідно це якраз була доба козаччини. От. Ну, так все склалося. Ну, вернемося до моєї суперечки, якщо так можна її назвати. Це не була суперечка, я просто просив людину дати заключення. Тобто не просто інформацію, джерело інформації, де я маю там піти почитати, подивитися, а тоді зробити заключення. Ну, для себе я заключення зробив. Але була принципова позиція моя, тобто людина хотіла, щоб я озвучив свою позицію, тобто, щоб я озвучив своє заключення. Натомість я не розумів, ну, для чого озвучувати своє заключення. Типу, я собі там умовно, інтуїтивно розумію. Ну, від мене не вимагається знати, ну, принаймні на даний момент, знати чітку класифікацію і так далі. Я інтуїтивно розумію і, в принципі, от зараз пояснюю, що для мене це все означає.
Ну, людина так і не зробила заключення. Там було дуже багато сказано, було дуже багато написано, вже і були слова образ в мою сторону. На то, ну, я просто задавав питання, кажу, ну ти же ж публічно сказав конкретно, голосно, це не барокко, це українське барокко. Тобто, і він ще задає питання, чому я не можу признати, що це українське барокко? Та питання не в тому. Я можу признати, що це українське барокко, ну просто я маю зрозуміти. Я, наприклад, тут українського барокко не бачу. Ну, тобто, це якби десь стилізовано, вже спрощені є, порівняно з тим ну, бароком європейським, там дуже наворочено. Але тим не менше, тут не є, нема, тут просто елементи, скажімо так. Тут використані, як на мене, елементи з українського барокко, але вони не є чітко вказуючі. Єдине, ну просто ми, якщо в комплексі можемо подивитися там на церковну різьбу, і там є просто такі от завитки, зроблені таким шляхом. І відповідно складається враження, що це українське барокко. Але там, ну тут же ж нема там колосків пшениці, так скажімо, де використовується в українському барокко. Бачив дуже гарні іконостаси, царські ворота от в музеї нашому. Колись покажу, у мене є десь фотографії. Ну, дуже гарно так виглядає. Ну, це, я розумію, це українське барокко. Ну, окей. Буду закінчувати, бо дуже багато бесіди, але я думаю, що це буде корисно комусь, і мені теж буде це корисно. В принципі, я дякую людині, що підняла ту тему. Єдине, що воно закінчилося якимись образами. Ну, він там мене спонукав виставити це публічно, там інформацію, хай люди собі мислять. Тобто, ну я, ну блін, ну я не переслідував тої менти. Кажу, ну став, виставляй, показуй, розказуй людям. Ну, будь ласка, натомість там до того, плюс до того, що от ти занадто експресивно показуєш, то розказуєш, а от не знаєш, що це українське барокко. Ну окей, кажу, ну де я, як, ну, тип, тобто десь ну, простою мовою нагло, цинічно показуєш, розказуєш в своїх відео, в своїх постах от, про роботу, про барокко, про різьбу. Ну окей, ну де, кажу, повтикни мені пальцем, де я, що я тебе задів. Ну так я у відповіді не отримав, знову ж таки, напевно такий стиль розмови, стиль поведінки людини. От, ну, вів бесіду, що я можу і публічно оголосити цю, тобто опублікувати цю нашу переписку, але все-таки я до того не опущуся, тому що, ну, з певних моральних, етичних причин. От. Ну, в принципі, ну, і ще, типу, ну, я, звичайно, там ще така одна розмова, то і буде служити, як і відповіді йому, що... Я кажу, ну ти ж прийшов на мою територію і розказуєш, як воно має бути. Ну, розказуй вже до кінця. Не я прийшов. Ну, він за територією мав на увазі. Ну, він зрозумів, що під територією моєю це типа група, яку я створив, яку я веду. От. А я мав на увазі месенджер, приватні повідомлення. Тобто, не я написав, роз'ясни мені, а людина сама зайшла і почала мені роз'яснювати. Навіть не то, що роз'яснювати, а показувати, мол, де є джерело, що ти там черпанеш інформацію. І мав би зрозуміти, бо ти майстер, а майстер майстра розуміє співслова. То одне із цитат. Ну, не знаю, що я маю зрозуміти. Думок я ще не навчився читати і так далі. Ну, були там образливі, що я не хочу нарушати твій авторитет в групі. Не хочу там, ну, типу, я так розумію, не хочу показувати, що я мудріший і знаючіший, ніж ти. Та, хлопці, я не претендую на роль всезнайки і на роль авторитета. Я взяв на себе таку відповідальність, створив таку нішу в вигляді групи, сторінки, блога в Ютубі. Тобто я веду якусь публікацію оформлюю, публічну роботу. Звичайно, що не все йде в публічний доступ, але те, що я вважаю за потрібне, те, що мені хочеться показати, я показую. І не жалію ні за одним своїм словом. Та, багато було таких некоректних моментів із моєї сторони, але, ну, значить, так треба було. Я все-таки людина емоційна.
От. Ну, в принципі, що? Що хотів сказати, сказав. І на завершення, багато, ну вже на завершення, бо багато наговорив. На завершення хочу сказати, люди, маєте інформацію, діліться нею, тобто створюйте пости, створюйте відеоролики, пишіть коментарі, але обґрунтовуючи якісь речі. Не просто там сказав А і сховався, а Б ти скажи. Ну я, ну як, ну ти ж ну, якось не гарно починаєш щось роз'яснювати. Ні, типа ти кажеш, це українське бароко. Окей, а чим, ну, охарактеризуй. Все, відповіді нема. Як це називається? Ну, те, що, ну, я не знаю, ну, так само, це не біле, а чорне. А чому це чорне? Бо то йди почитай, що таке чорний колір, що таке білий колір. Ну, блін. Кажу, ну роз'ясни так в двох реченнях, як студенту, як людині, яка не розуміється там в глибинах. Там, можеш охарактеризувати? Не отримав я відповіді. Так що, друзі, на заключення. Напишіть в коментарях, створіть пост. Що таке Україна? Хто знає? Хто знає? Можливо, ну, не те, що можливо. Я знаю, що дивляться мої відео. В групі є також учасники, люди, які багато знають в тих темах. Ну, вони мовчать. Ну, закликаю. Люди, друзі, є що сказати? Кажіть, пишіть в коментарях. Створюйте пости, тобто, ну, тобто публікації. Хто як може, хто як вміє. Не просто на, там, скинь, покажи, що ти той. Але ти знаєш, що це я тобі дав. Але я не хочу портити твій авторитет. Ну що це за розмова? Я не виявляюся авторитетом в тій сфері. Я простий роботяга, я не закінчував вищих освіт, я не захищав ніяких дисертацій. Ну, я не знаю, я просто роблю роботу, щось взнаю, щось ділюся. І вважаю, що це щось дуже гарне і має право на життя. От таке трошки емоційне, трошки... інформативне відео перед тим, як буду шліфувати раму, а потім покривати в колір. Так що, друзі, оцінюйте відео, пишіть коментарі, якщо вам є що сказати. І, будь ласка, охарактеризуйте в двох реченнях, хто може, що таке українське бароко. І нехай ми то запам'ятаємо і будемо знати. Все, всього найкращого. На сьогодні це все. Приступаю. Верніше, продовжую роботу, бо вже треба завершувати. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати коменти. Ну і діліться відео тим, кому не в западло. Все, бувайте здорові.